Що примітно, що одразу, практично після деокупації Бучі, Ірпеня і Гостомелі, взагалі населених пунктів Київщини, сюди почали активно повертатися українці, власне, до своїх домівок, навіть до тих місцин, які навряд чи можна було би назвати будинками, тому що багато чого було зруйновано. Але спільними зусиллями життя тут завирувало досить швидко. Тим паче, що і програма на різних рівнях, держава на різних рівнях і різними програмами допомагала українцям відновлюватися. На цю тему поговоримо з Оленою Шуляк, головою Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Вітаю вас. Вітаю, доброго ранку. Ну, врешті, як зазначено, Буча, як, та, в принципі, і чимало інших населених пунктів Київщини, потерпала, тому що, ну, від росіян, від їх обстрілів, тому що навіть цілі вулиці були пошкоджені, а подекуди і знищені. Як ви в цілому можете оцінити ці два роки, що минули після широкомасштабного вторгнення, після деокупації, врешті, щодо відновлення? Ми зараз маємо відповідну статистику стосовно руйнувань саме житлового сектору, тому що з березня 2022 року українці могли вносити інформаційні повідомлення для того, щоб надати дані про те, де в них знаходиться пошкоджене або зруйноване майно. І, на жаль, Київщина, Київська область є таким сумним лідером за кількістю руйнувань. Київська область, Донецька і Харківська – такі три області, де українці через інформаційні повідомлення зафіксували найбільшу кількість пошкоджень. Ну і, звичайно, якщо говорити про саму Бучу, є різні оцінки, але щонайменше 5 мільярдів гривень – це такі мінімальні кошти, які потрібно буде для того, щоб відновити всю інфраструктуру саме в цьому місті. Нещодавно Світовий банк надавав оновлену оцінку стосовно і прямих збитків. Вони стосуються зафіксовані як 152 мільярди доларів і зафіксовані цифри, які потрібно буде витратити саме на відновлення. Це більше ніж 486 доларів. Це величезні кошти, які десятиріччями Україна буде залучати для того, щоб відновлювати всю інфраструктуру. Але житло українців, воно не може чекати, тому ви правильно дуже говорите, що держава на всіх рівнях. Є програма «Є відновлення», є програма фонду енергоефективності «Віднови дім», є програми обласні, є програми міські, які на сьогодні направлені на те, щоб вирішувати житлове питання для українців, щоб вони скоріше поверталися додому. Якщо говорити про Бучанську громаду, майже 3000 будинків багатоквартирних і приватного сектору були зруйновані. З них на сьогодні 64 будинки багатоквартирні потребують капітального ремонту, але дуже багато українців скористалися саме програмою «Є відновлення», і за останньою статистикою 1430 вже заяв задовільнено тих бучанців, які звернулися за отриманням коштів для того, щоб провести поточний ремонт. Це більше ніж 140 мільйонів гривень. І зараз бачимо активність в отриманні житлових сертифікатів. 47 вже житлових сертифікатів бачимо, як оформлені і сформовані. Це 150 мільйонів гривень. І по кількості заяв, які зараз знаходяться в обробці, бачимо, що ця програма буде набирати оберців. Я би трошки про позитивну динаміку вже цього року хотів би заакцентувати, тому що, от зацитую, щодо виплат є позитивна динаміка. В березні українці використали на 78% більше житлових сертифікатів «Є відновлення», ніж в лютому. Тобто ми порівнюємо навіть два місяці. А з чим це пов'язано? Це пов'язано дуже просто з тим, що з січня десь запрацювала програма житлових сертифікатів, і українці, коли отримали житлові сертифікати, вони почали підбирати собі нові домівки. І цей час, звичайно, там за лютий, наприклад, трошки менше було обрано домівок. В березні вже ми бачимо більшу інтенсивність. Почала більше працювати інформаційна компанія, тому що на сьогодні ми бачимо, як долучилися до допомоги і нотаріуси, і центр надання послуг. І таким чином, я думаю, що будемо аналізувати динаміку в наступні місяці, побачимо ще більший приріст. От ви згадали про міжнародні інституції фінансові, є чимало донорів, є такий процес, як шефство, наприклад, да, коли країни, міста беруть шефство над конкретними населеними пунктами чи будівлями просто. Але насправді, попри оці всі кейси, так би мовити, є ж чимало все ж таки українців, які ще досі не скористалися такою послугою, там допомогою і від держави, або від інших якихось, скажімо, ну, меценатів. Да? А в чому тоді проблема? Тобто бракує все ж таки коштів, чи є приток людей? От в що ми впираємося в цьому питанні? Впираємося в декілька речей. Ну,
перш за все, право власності на пошкоджені або зруйновані будинки повинно бути внесено обов'язково до Державного реєстру речових прав. А цей реєстр в Україні запрацював у 2013 році, і дуже багато майна до нього просто не внесено. І для того, щоб скористатися програмою «Євідновлення», потрібно взяти правоустановлюючі документи, піти до нотаріуса або до державного реєстратора і провести такі дії. Але ми бачимо, що багато будинків зруйновано, а вони горіли, разом з цими будинками горіли також і документи. І для того, щоб відновити документи, потрібно піти до суду. І це також забирає певний час, тому сподіваємося, коли ті українці, в яких на сьогодні є потреба скористатися програмою «Євідновлення», але ще немає оформлених документів, які внесені до Державного реєстру речових прав, вони зараз використовують цей час активно для того, щоб навести лад з документами і обов'язково скористатися цією програмою. Ну, насправді, ми ж говоримо не лише про Київщину. Щодо відновлення, є ціла методика розроблена і напрацьована відновлення громад в різних регіонах: Херсонщина, Миколаївщина, Південь-Схід, де зруйновані будівлі є, і багатоквартирні, і приватні. І про це ми поговоримо в наших наступних програмах. Ми дякуємо, що ви завітали сюди, до цього майданчика в Бучі. Олена Шуляк була гостею нашої студії, голова Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Дякую вам.